Всім привіт, з вами тракторист Віталій. Сьогодні у нас обзор трактора до ферми 2017. Це трактор, зараз його покажу. Ось, Мойсей Фергюсон 7180. І так, вартість його 165 тисяч доларів, максимальна швидкість 60 км, мощність 180 кінських сил, 95 доларів в день і бак на 200 літрів. Дивимося. Так само стандартно купимо до нього щось. Ні, це важке, оцю диску куп. Якраз на 180 кінських сил. Ось він, трактор цей. Такий якийсь, не знаю, для чого він, розширена база, скажімо так. Колеса, бачите, ширше стоять, ніж в стандартної техніки. Нав'язка стандартна, трьохточечна. Нема спереді на передніх колесах брузовиків. Вмісто гідравліки переді стоїть швидка рамка. Сядемо, подивимось. Такий доволі непоганий трактор, але не знаю. Мені не подобається, скажімо чесно. Всередині нормальний трактор, всередині все окей. Вікна затоновані, темніші, темніше видно. Заведе. Ні один із спідометр, ні тахометр, коротше, нічого не робить. Просто тупо трактор. Чепим, подивимось. Максимально, бачите, там, де ми купляємо, ось десь, зараз покажу. В магазині пише, що максимальна швидкість 60 км, а тут то 53. Недочет. Робимо його в ділі. Повірив, зараз фари. Передні працюють. Задні. Ще раз передні. Стандартно, як все і техніка. Кукуруза в лице. Не прикольно. Такий обичний трактор. Без ніяких наворотів. Тупо трактор і все. Без нічого прикольного, просто простенький. Ніяких за ним глюків чи лагів, нічого не замічено. Вроді нормально, качественно зробили його. Все окей, коротше. Все, всім спасибо, всім пока.